Українці знову вразили світ і реалізували безпрецедентний проект. У червні 2022 року завдяки ініціативі фонду Сергія Притули та блогера Ігоря Лаченкова українці за лічені дні зібрали 600 мільйонів гривень, щоб купити для Збройних сил України 3 безпілотні авіаційні комплекси. Bayraktar B2. Однак турецька компанія-виробник Baykar Makina вирішила передати ці безпілотники Україні безкоштовно. Вивільнені таким чином кошти було вирішено направити на придбання супутника фінської компанії ICEYE, який вже перебуває на орбіті Землі та збирає інформацію за технологією Synthetic Aperture Radar, SAR. Одночасно було придбано доступ до цілого сузір'я з 16 супутників ICEYE. І українські військові зможуть користуватися базою даних їхніх світлин протягом року. Розшифровка знімків буде організована в такий спосіб, щоб дані надходили ЗСУ максимально оперативно. Завдяки народному супутнику українська армія почне отримувати дані, за допомогою яких зможе набагато ефективніше наносити ураження рашистам і швидше вигнати окупантів з нашої землі, зберігши при цьому життя українців.